Технологія компенсації відсотків у рамках програми «Теплі кредити», а також запровадження в Миколаєві безконтактних платежів стали темою прес-конференції керівництва регіонального управління «Приватбанку». Утеплення житлових будинків з компенсації частини вартості робіт і матеріалів все більше користується популярністю населення. Приватбанк бере активну участь у кредитуванні в рамках програми енергоефективності. Теми для розуміння на самом деле дуже складні. Ми в ній самі дуже довго розбирались, як правильно видати кредит, кому видати кредит, як потім отримати від клієнта, для клієнта, від государства і від місцевих бюджетів компенсацію, так, щоб це було просто і удобно нашим клієнтам. На сьогодні в рамках програми «Теплі кредити» на Миколаївщині вже оформлено 150 кредитів із заявками на компенсацію. Основними клієнтами є ОСББ, де будинкам по кілька десятків років. Саме там спостерігаються найбільші втрати тепла. Ми, як банк, готові фінансувати от такі теплі кредити на яких же умовах. Да? Ми можемо видавати кредити ОСББ і строительним кооперативам на срок год, два, три, до 7 лет. Это достаточно большой срок, то есть возможности при этом увеличиваются. Крім того, клієнти отримують тримісячну відстрочку і сплачують лише відсотки. Протягом цього часу Приватбанк подає необхідні документи на нарахування клієнту компенсації від держави. До речі, її сума становить 30% від загальної суми кредиту. Приватбанк завжди презентував себе як IT-компанія. Ще один крок у цьому напрямку – так звана QR-ізація. QR-коди повинні з'явитись у всіх сферах нашого життя. Розпочати вирішили із нагального – оплати за комунальні послуги та проїзд у міському транспорті. Огромное количество ошибок, на минуточку, это свыше 100 миллионов по Украине ошибок, и, соответственно, платежи не доходят вовремя до получателя средств, потому что клиент при введении реквизитов допустил какие-то ошибки. Тепер цього робити не потрібно. Міський інформаційний центр вже почав друкувати на платіжних квитанціях QR-коди. Треба лише через додаток «Приват24» навести на нього смартфон, сканувати і платіж зроблено. З допомогою QR-коду можна буде сплатити за дитячий садок та інші послуги. Таким чином працюватиме і система оплати в міському транспорті. Вона повинна запрацювати за тиждень.